У Кам'янській виправній колонії номер 34 з'явився сектор для спільного проживання засуджених жінок з дітьми до 3 років. Це гуртожиток, що розрахований на 20 місць і має всі комфортні умови для догляду за малечою. Зокрема, у секторі є медичний ізолятор, ігрова кімната, санвузли, їдальня і кухня, а також дитячий садок, де мама за необхідності може залишити дитину. Перебудову одного з приміщень колонії для створення гуртожитку почали у середині січня. Наразі закінчують ремонт у деяких кімнатах і чекають на перших поселенок. Подібні сектори існують в Одесі для тих, хто відбуває покарання вперше, і у Чернігові для неодноразово засуджених. Ми відкриваємо також сектор у себе в розрахунку на те, що жінки Дніпропетровської області, Донецької, Запорізької, Полтавської, тобто близлежащих, вони все-таки зможуть быть здесь, и к ним смогут приезжать их родственники, и точно так же воспитывать и растить этих детей в более простых условиях, чем если бы приходилось ехать за много километров.